У Миколаївській спеціальній школі для нечуючих навчалася Юлія Леонович. Розповідає, тепер сюди на індивідуальні заняття приводить двох своїх дітей. Син почав відвідувати з першого класу, а дочка в цьому році почала відвідувати садок, дошкільні групи. Проблема в тому, що не можуть нормально відвідувати садок. Їм потрібне спілкування серед дітей, і це велика проблема. Я навіть раніше ходила на практику, була зі в школі на уроки хімії і біології. Мені дуже подобалося, це для мене було нове. Діти, вони чують волни, чують ритм. І вони, як коли слухання музики, вони прикладають вушка до інструменту. І я їм граю, наприклад, ведмедика. Це низькі звуки, і вони їх чують. І дуже от, цікаво, приємно, коли дітки тільки приходять маленькі, от він сидиться, прикладає вушка, і очі так от розкриваються, бо він почув. Оксана Мороз 5 років викладає уроки музики для дітей з порушенням слуху. Розповідає, допомагає пізнати світ за допомогою ритму. Навчаю діточок музиці, ритміці, володіння своїм голосом, щоб вони чули музику, чули ритм, який є в природі, який їм допомагає в житті, щоб у них координація рухів була. Тому що діточки, які мають особливі потреби, в них є в цьому проблема. От тому допомагаю подолати ці проблеми. В Миколаївській спеціальній школі дітей навчають 40 педагогів зі знанням жестової мови. Серед них – вчителька дефектових Олександра Ісаченко. Говорить, дистанційне навчання ускладнює роботу з дітьми з вадами слуху. Заняття зосереджені в основному на логопедичні, дефектологічні, на те, щоб на мовне сприймання, на робота з дітками важка, з такими особливими, але все можливо. Стараємося, щоб вони максимально могли в цьому світі адаптуватись і розуміти людей, які чують. Дітки маленькі, це така і батькам дуже важко, тому що маленьких дітей не завжди вдається біля екрану телефона або планшета посадити, і якесь таке спілкування, щоб дитина реагувала, відповідала. Важко. Тому ми дуже чекаємо, що закінчиться війна, щоб дітки повернулись. Взагалі в мене в класі в групі 7 дітей. Але в місті знаходиться двоє діток, і періодично ми з ними займаємось офлайн. 17 жовтня цього року навчальному закладу виповнилось 90 років, розповідає виконувачка обов'язки директора Ірина Селіванова-Зеркаль. Щорічно зі спеціальної школи випускається близько 150 дітей. Наша школа – це спеціальна школа для діточок з порушенням слуху. І вся специфіка нашої роботи саме на цьому і базується. Ми надаємо корекційні послуги, ми надаємо всі ті можливості, які допоможуть дітям гарно вчитися. Так. За 90 років дуже багато яким дітям педагоги школи надали можливість так соціалізуватися в суспільстві, що вони знайшли своє місце. Дуже багато учнів відомі в спорті, вони себе реалізували в спорті. Миколаївська спеціальна школа для нечуючих дітей розрахована на 12 класів, розповідає Ірина. Станом на 8 листопада в школі навчається 117 учнів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.